які обов'язки у тата? Папа должен ходить на работу, но и дома. Потому что если что-то сломалось, надо починить. Папа заботится, любит меня и маму. А еще он всегда тоже помогает мне делать домашние задания из школы. И еще помогает читать. Папа часто мне читает книги перед сном. Папы платят деньги, зарабатывают, работают, покупают машины, покупают деткам игрушки. Тата працює на заводі цілий день, там сидить в кабінеті своєму і документи роздруковує там в комп'ютері, щось треба там йому. У папи робота, зарабатувати деньги, куди-то їздити, командировки. Ну, еще тоже может забирать детей, и еще, ну, он может быть на работе футболистом. Папа там что-то чинит, что-то, ну, чем-то таким занимается. Играет с нами в футбол, в баскетбол. Он едет в Киев, и там у него много работы. Еще папа защищает нас с мамой и со мной. И он великан. Ходить на работу, зарабатывать денежки. Когда нет мамы, он может готовить, кушать. Это помогать маме немного. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси – пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.